Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Декілька тижнів тому, на початку листопада 2022 року, окупанти почали бої з метою взяти Вугледар. Досі це місто рідко фігурувало у фронтових зведеннях, але тепер цей пункт став стратегічно важливим для росіян. Річ у тім, що буквально за 20 кілометрів від Вугледару знаходиться тимчасово окупована Волноваха – важливий залізничний вузол, що тимчасово опинився в руках орків. До початку 2014 року Волноваха була частиною залізничного коридору, що пролягав через Донецьк, Маріуполь, Комиж-Зорю та Пологи і йшов далі на Мелітополь та до Криму. Тепер же, за задумом росіян, ця магістраль має бути вісю так званого коридору між тимчасово окупованими Донбасом та Кримом. Якщо до жовтня 2022 року це все було скоріше теоретичною конструкцією, то після сходження бавовни на Кримський міст залізниця між Кримом та Донбасом стала для росіян стратегічно важливою, бо це, по суті, єдиний логістичний маршрут, по якому росіяни можуть організувати логістичне забезпечення свого окупаційного угрупування військ на півдні України. Для ілюстрації, Кримський міст був розрахований на щоденний трафік в 35,6 тисяч тонн вантажів по автомобільній та залізничній частинам сумарно. Це еквівалент 20-25 ешелонів складом до 30 повністю навантажених вагонів на добу. Волноваха до війни була розрахована на значно більший потік вантажів. Але тут рашистів збентежила та обставина, що від Волновахи до лінії фронту лише близько 20 кілометрів. Їх важлива логістична артерія прострілюється навіть ствольною артилерією, не кажучи вже про М-142 «Хімарс» або ж М-270 та його побратимів. Цілком можливо, що росіяни в цій історії сподівалися на легку прогулянку, для прискорення якої вони, однак, виділили елітну 155-ту бригаду морської піхоти Тихоокеанського флоту Російської Федерації. Але при спробі атакувати позиції Збройних сил України біля Павлівки, рашисти неочікувано для себе зазнали важкого розгрому. 155-ту бригаду довелось виводити з бою. Командування армії Російської Федерації вирішило наростити зусилля і на додатку. Дачу до вже побитої 155-ї бригади кинула також 40-ву бригаду морської піхоти ТОВ та формування із приховано мобілізованих каскад. Усього до 5 ПТГР. Але в підсумку за майже місяць боїв орки не змогли взяти навіть Павлівку під повний контроль. Селище опинилося в сірій зоні. Його постійно обстрілюють окупанти. Про те, щоб посунути фронт за Вугледар, командування російських військ мову уже не веде. Армія Російської Федерації в силу своєї доктринальної інерції опинилася в ситуації, коли майбутнє угрупування її окупаційних військ буквально висить на важливих залізничних вузлах, як то Волноваха або ж той же Мелітополь. В силу своєї генетики російські військові так і не змогли відмовитися від залізниці як головного засобу доставки вантажів. Тому, очевидно, такий характер логістичної вразливості ворога буде одним із факторів, який визначатиме подальші дії Сил оборони України в напрямку тих же Волновахи та Мелітополя. До зустрічі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!